Донці Крістіни Сітарук 2,5 місяці, сину Арсену 2 роки та 4 місяці. Крістіна каже, аби зробити щеплення, прийшла на консультацію до педіатра. І ми хочемо з лікарем домовлятися, щоб робити цю прививочку поліомієліту, тому що це важливо. Ми будемо обов'язково з лікарем консультуватися, щоб і стан здоров'я відповідав, щоб ніяких потім не було ускладнень. Арсенчик має БЦЖ і ось поліомієліт хочемо. Ну, там комплексі вони йдуть. Планове щеплення проти поліомієліту дітям розпочинають робити з 2-місячного віку, каже лікарка-педіатриня амбулаторії загальної практики сімейної медицини номер 7 Наталя Наглій. Всі здорові діти з цього віку, вони починають вакцинуватися як від такої інфекції, як поліомієліт, так само і інші інфекційні захворювання, які входять в перелік обов'язкової вакцинації. Це 10 інфекцій. Кашлюк, дифтерія, ПРВС, гепатит Б, ХІП, поліо, кор, краснухов паротит. Діткам щепитися від поліомієліту не зарано, ми їх плануємо вакцинувати. Влагодимо деякісь моменти, нюанси і приступимо до щеплення вже по індивідуальному графіку. Наталя Наглій каже, в області були перебої із постачанням вакцини від поліомієліту. Якщо взяти загальну статистику по місту і по області, то ми не доробляємо той план, який ми мали би мати на сьогоднішній день, десь приблизно на 10-15%. Але в нас були деякі нюанси, десь була недостатньо поставка вакцини, проти поліо вакцини, десь були перебої. Скажемо так, і пішов розрив вакцинації, потім батьки доганяють. Плюс зараз такий день нюанс, ви бачите, що в нас вересень, жовтень, підвищення захворюваності, само собою, йде на ГРВІ. Дітки почали більше, частіше хворіти, що так само ми плануємо одне, а, на жаль, дитина хворіє, ми знову відкладаємо щеплення до того, як дитина одужує. За словами директорки Хмельницького міського центру первинної медико-санітарної допомоги номер 2 Людмили Головко, у місті зменшилася кількість бажаючих планового проведення вакцинації дітей. Лікарка пов'язується із пандемією коронавірусу. Не тільки коронавірус, є ще ж інші інфекції, а особливо поліомієліт, який є в сусідніх областях, які з нами межують. І тому от оця, так би мовити, відсутність настороженості, відсутність дотримання графіку календаря щеплень, вона може потім і негативно скластися і для здоров'я наших дітей. Тому ми б хотіли, щоб наші батьки все-таки активізувались, підійшли до наших педіатрів і все-таки уточнили календар щеплень і провели так само всі щеплення, які відповідають календарю, в тому числі і поліомієліт. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.